Вже з самого ранку на трасі, яка повністю підготовлена до кваліфікаційних змагань рівня чемпіонату світу, зібралось більше півсотні спортсменів. Всі вони були розділені на 6 класів за показниками техніки, віком учасників та рівнем володіння мотоциклами. І з Києва приїхали, і з Полтави, Харківська область, Луганська, Донецька, Запорозька, Дніпропетровська. Ну, більше половини областей України представлені сьогодні на цих соревнованнях. Будуть участвувати дітки від найменшого учасника, по-моєму, 4,5 роки йому, і самий, так сказати, взрослий, 62 роки. Організатором заходу вже традиційно виступила Димитровська федерація мотоспорту, яка не залишається без уваги представників міської влади. Я хочу сказати, що мотокрос в Димитрові – це навіть не рівень району або області, і не України. Це рівень вже сьогодні світу. Це те місце, яке дозволить зібрати 100 тисяч, 150 тисяч зрителей, болельщиків, провести шикарне мероприятие, подарити хороше настроєння, і це буде украшення. І ізюмінка всієї України. Мотокрос – один з найбільш цікавих та видовищних видів змагань. Він вимагає від учасників витривалості, сили духу та вправності. Ви бачите, спортсмени зібрались достатньо серйозно з усіх уголків нашої країни. Боротьба буде достатньо яркою, цікавою, серйозною. Сподіваюся, все пройде, дай Бог, без травм. І ждуть по концовці, наскільки я знаю, ждуть приємні призи. Публіка, яка вболівала за улюблених спортсменів, залишилась задоволена побаченим. Для Димитрова це взагалі супер. Люди приходять сюди, їм це подобається. Це дуже добре все. Ну, здорово, що наша молодіж проводить свій досуг тут, тобто на такому мероприятии масштабному. Хотілося, щоб ще більше проходило таких мероприятий, щоб таким маленьким діткам подобалося теж. Змагання тривали до самого вечора і не залишили байдужим ані учасників, ані глядачів. Переможці мотокросу отримали медалі, кубки та грошові призи.